Перед початком роботи сесії Смілянської міської ради урочисто вшанували працівників дошкілля, освіти та бібліотечних працівників. Адже люди саме цих професій відзначають в ці осінні дні свої професійні свята. Побажати вам всім здоров'я, наснаги, благополуччя, подякувати за ваш нелегкий труд, за те, що виховуєте наших дітей. І всього вам самого найкращого. Ну і процвітання вашим закладам. Дякую вам. З нагоди професійних свят та за вагомі заслуги були нагороджені як навчальні заклади міста в цілому, так і окремі представники шкіл, садочків і бібліотек. Подяки і грамоти виконавчого комітету Смілянської міської ради вручив мер міста особисто. Серед відзначених – вчителі, вихователі, завідуючі закладами та директори. А також люди, без яких навчальний виховний процес був би теж неможливим – бібліотекарі, кухарі, медичні та технічні працівники. Також найкращі педагоги отримали дипломи лауреатів премії міського голови імені Заремби. Були вручені і подяки Міністерству освіти і науки України. В урочистій обстановці привітали працівників бібліотечних структур Сміли.